працював з молодими авторами. Тому що, можливо, ви були занадто скептичними і вважали, що насправді їх зараз не так багато, і орієнтувалися більше на письменників, як мінімум, всеукраїнського масштабу. Але є такі, з ким працювати, що є такі, кого слухати. І сьогодні ми почуємо перших претендентів на майбутню славу. На спині слово кина, я на своєму ручному киті. Хоч до нього багато хто хоче, хоч про нього багато хто говорить, жити із кимось, як і я, море не зможе. Жити взагалі не може, море. Це буде літературний вечір, який буде допомагати авторам-початківцям, новачкам ставати сміливішими, більше писати. У нас будуть, крім таких от літературних вечорів, будуть ще й лекції, де автори безпосередньо можуть чомусь навчитися.